Завтра не підвищення проїзду, завтра зміна вартості проїзду в всьому транспорті. Значить, це стосується тільки готівкової форми оплати та банківської оплати через банківську карту. Електронний квиток, наша транспортна картка залишається без змін. У всьому транспорті нічого не міняється. Тобто тариф фактично диференційовується. Для чого? По-перше, для того, щоб ввести облік нашого пасажира. Мета вже давно мати 100% облік пасажира, бачити дійсно кількість виручки, яка приймається і приватним перевізником, і нашим комунальним. Зміни також трохи будуть чіпатися карти житомирянина, а саме в частині, що пільговий проїзд для пенсіонерів та інвалідів третьої групи в електротранспорті буде тільки при наявності карти житомирянина. З інших міст пенсіонери повинні будуть платити 3 гривні зміни. Учні залишаються без зміни.